Результати тестувань на коронавірус у Дніпропетровській області можуть бути сфальсифіковані. За ініціативою народного депутата України Кирила Нестеренка, поліція відкрила кримінальне провадження за фактом підробки ПЛР-досліджень Дніпропетровським обласним лабораторним центром. Зокрема, хворими призначають посадових осіб. Депутат розповідає, на початку квітня він сам і ще близько 30 працівників обласної ради і державної адміністрації отримали позитивний тест на COVID. Наступного дня нардеп зробив повторний аналіз в лабораторії лікарні імені Мечникова. Результат виявився негативним. Тоді дві комісії від обласної влади та від Міністерства охорони здоров'я організували перевірку центру, який надає офіційні дані від Дніпропетровщини. З'ясували, що він не має відповідної акредитації, а його завідувачка навмисно зманіпулювала результатами. Наразі триває слідство. Из этой лаборатории отправили в референс-лабораторию в Киеве эти же результаты, которые мне и моим коллегам давали положительные. Наша киевская референсная лаборатория дала сомнительный результат. Ни да, ни нет, а вот или. Ну, разве это возможно, такой вариант? Несмотря на то, что вот эта Мечникова лаборатория, где я сдавал повторно, она аккредитована на ПЦР-тесты, ее не хотят допускать тоже через министерство, потому что, я так понимаю, есть определенная монополия, да, и очень многим это не интересно. В обласній державній адміністрації чекають на висновки Київської комісії. Голова адміністрації Олександр Бондаренко зазначив, під час перевірки роботу лабораторного центру призупинили. Саме тому кількості тестувань за останні дні замало, відповідно до вимог міністерства. Вже бачимо, що певні процеси треба налагоджувати і краще, покращувати, тобто потрібно робити оптимізацію процесів роботи, внутрішніх процесів роботи обласної лабораторії. Я думаю, вже достатньо інформації у наших київських колег, щоб зробити логічні, аргументовані висновки з методиками покращення нашої лабораторної обласної лабораторії.